Ти не питайте, як мені живеться. Мені було так, що я, коли мені добре жилося, як мого чоловіка взяли та вбили, і я все вік сама живу. І ніхто мені нічого не допоможе, нічого, то що я вам буду казати? Тяжко мені жити, я якби сьогодні мертві. Я вже життям нічим не бажаю, не жалую. Мені ніхто ніколи і полегче не перекине, як не заплатив три дороги. Та ще тепер, як оце не стало цієї горілки, то не можна допроситися, не можна доклонитися нікому. От і все. А тепер старі вимерли, а молодих не допроситься. Нікого. От нікого не допросить. А чого не допросить? Отак, у мене ж пляшки нема. Нема. І воно все каже таке. Як пляшки нема, то тобі не хоїти. Хоч ти й три дороги заплатиш, а він не хоче йти. То я більше вам нічого не скажу. Сам один оце в хаті живу. І больний вже 2 роки. Баба вмерла, а діти в городі. Воював. Під Сталінградом був, під Харковом був. А під Харковом мене контужило. 6 місяців лежав у госпіталі. Нікуди не хочу. Отут дуба дам, не сьогодні, може, завтра або що. Я не можу далі вже жити. Плохо мені і все. Життя плохо. Попробуйте самі. 83 роки, попробуй саму. Якби я ще не больний, то я ще так піджуся і коло магазина так пройдуся. Але жах-то знаєте що? Це вже не жизнь, а мука. Хороший в жовнині був врач, і йому хто-то підкинуло під забор, такий заборчик, як оце, ту дитинку. А кушорка йшла, а кушорка жовнинська. А я її зустріла, вона й каже: «Вера Івановна, у вас, каже, положення неважне, ну, візьміть дитину, отам лежить під забором у Гурджія». І така, каже, хлопчик, манесеньке, підійшла я з нею, взяли, дала вона мені, замотала на руки, я його принесла додому, і поки і вивчила, він у мене був,
женився. І вона така клячуща, та людина. О, і таке, і він зробився такий. І на мене отако, хто зна, чого йшов. Я їх зимувала. То вона від мене ховала даже. І зварить борщу, і того не дасть волю. І того волю не дасть. Я дуже страдала. А у мене була хатинка. Неважна, але була. Уже я слаба стала, я вже нікуди не гуюсь. Я не в селах витопить, я не в селах перейти даже. Як треба вдома. Стала проситися, відвезіть до мене, мене в Жовніно. Він знайшов машину і привіз мене машиною це все. О, і я як осталася, перестав даже мене звати мамочкою. А то я не була мати, а мамочка. Що б ви хотіли передати, як ми поїдемо до ваших дітей? Що я можу передати? Нічого. Я не хочу їхньої допомоги. От і в мене, собственно говоря, нічого їм не можу передати. Словесно, що ні. Вони сімейні вже діти. Що я їм можу передати? Я їм не нужен. Привіт, що Анна передавала привіт і казала. Може вони не знають, де я живу, то хай питаються людей. Ну, так і кажу, то хай людей питаються, щоб не заблудили. Дуже і дуже обідно, дуже обідно. Я страшне труда приложила на його, щоб з його була людина, а не босяк якийсь не був. А він мені отблагодарив оце так, а ви його прямо напишіть і запитайте. І за чого ти покинув оту маму, що вона тебе із пупочку вигляділа. О. За чого ти її покинув? Що він скаже? Мені вже обридло жити. Хочу вмирати. Thank you.